Зараз ми знаходимося на одному із спортивних майданчиків Тернопільського національного економічного університету. Цього року тут відбувається змагання «Олімпійське лелечення». Перед початком змагань – відкриття. На ньому присутня олімпійська чемпіонка з біатлону Олена Підгрушна. Вона фотографується разом із дітьми і роздає автографи. Такі змагання потрібно робити, тому що це в першу чергу популяризація спорту і здорового способу життя, олімпійського руху. Після відкриття команди грають у вікторину. У ній 30 запитань на спортивно-олімпійську тематику. Я записувала і читала, а всі вирішували одною командою. Деякі завдання були важкі, деякі легенькі, які ми знали. Далекі були такі, що взагалі ми не знали, але навгад йшло. Щойно ми брали участь у вікторині. Ну, там були питання, що таке НОК. І ну, це Національний олімпійський комітет. Далі на стадіоні представлення команд. Це команда «Олімпійське лелечення» зі Збаража. У ній 12 учасників. Презентацію готували близько місяця, розповів учасник Тимофій Радібов. Нас готував наш вчитель фізкультури Лариса Іванівна. Ми готувалися в нашій школі, ну, в залі, і готували ми плюс-мінус місяць. Команда загальним виступом задоволена. На сусідньому полі відбувається комбінована естафета. Суть цієї естафети полягає в тому, щоб скомбінувати велику кількість видів спорту. Тут і включає футбол, баскетбол, регбі, різні гімнастичні вправи. Давай. Суть естафети полягала в тому, що треба було перестрибнути один забор, потім під заборчик лягти, потім знов перестрибнути, але треба не черкати заборчик під низ, бо будуть штрафні бали. Я думаю, що я справився нормально, але міг ліпше. Моя естафета полягала в тому, щоб пробігти сама перша. Я розпочинала естафету. Ну, хотілося б трошки швидше пробігти, але в принципі результатом задоволена. Змагання «Олімпійське лелечення» на Тернопільщині відбувається 9-й рік, розповів організатор змагань від осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко. Щоб доїхати до обласного етапу, був перший етап в школах, потім в районах, в громадах вони змагалися. І переможці своїх районних там і громадських етапів, значить, вони приїхали сюди на фінал. Переможець нашого обласного фінального етапу поїде в Артек, Київ Артек, Пущу Водицю. Це традиційно, там на цілий тиждень вони виїжджають, там відпочивають, змагаються, зустрічаються з олімпійцями. Марта Журова, Андрій Прокопів, новини.